Всім привіт. Маю ось такий автомобіль. І декілька днів назад з'явилися у мене стуки в кермі. Коли вправо-вліво руля крутим, то є стуки. Зараз машину заведемо і подивимося. Ось запустили. І коли робимо різкі рухи вправо-вліво, то є постукування. Подивився. Це більш за все там треба підтягнути. Два таких болтики чи гаєчки регулювачні. Зараз залізем під низ під автомобіль. Ну і спробуємо це зробити. Ну, звук зараз спробую показати. Засуну телефон туди під кермо, там звук буде кращий. Дивився. Ну, подібні є відео, але дуже-дуже важко знайти. Вирішив зняти таке відео. Заліз під автомобіль. Получається, знаходжусь як, ну, тут, де водій сидить. Оце тут місце водія. Один болт, гайка знаходиться ось. Я думаю, буде видно. Інший з іншої сторони. Так, видно погано, але досить, куди я ключом достаю. Оце. Тобто один. І другий. Їх треба підтягнути, ну, судячи по відео, десь на, ну, 5-7 градусів. Тобто, чуть-чуть провернули, автомобіль завели, попробували вправо-вліво. Стукає, значить, ще трошки підтягнули. Перестало стукати, значить, все. Дуже тягнути теж не треба. Потім підвищується знос і так далі. Ну, зараз спробую підтягнути. Ну, і покажу, що в мене вийшло. Так, виліз з автомобіля, праву сторону підтягнув, ліва ось така головка туди не підходить. Перегляну відео, треба зробити такий, скажімо, саморобний ключик, який туди підлізе. Нашов ось таку стареньку солодеповську головку. Зараз так обріжем приблизно, ну, половину цього, що є, сантиметр. Приварим мушко, ну і зробимо такий своєрідний ключик. Ну, ось така в мене приблуда получилася. Тут така ручечка. Ну, а тут ось такий спецключик. Зараз знову ліземо під автомобіль. Ну, і пробуємо підтягнути. Ну, ось так вийшло мені туди долізти. Ручка трошки заважає, але я думаю, впораюсь. Ну, і пробуємо підтягувати. Так, одною рукою неудобно, зараз підтягну і включусь. Вийшло трошки підтягнути. Так, довелося ще вилазити і підварювати, щоб був менший люфт. Хто буде робити, робіть, щоб тут люфт був мінімальний. Взагалі, ледве-ледве. У мене перед цим був люфт більший і неудобно. Воно тоді, виходить, впираєшся і воно вилазить. А коли люфт маленький, то вийшло підтягнути. Підтягнув десь приблизно, ну, я не знаю, може десь, ну, на чверть оберта, плюс-мінус десь так. Ну і цей трошки підтягнув. Трошки поїздимо, побачимо, як воно буде. Якщо, то підтягну ще. Зараз вилізу з ями, заведу ще раз автомобіль, ну і послухаємо, що воно покаже. Запустив автомобіль. Ну, слухаємо. Шум є, але в половину десь менший. Зараз так піднесу не раз. Якщо перший раз воно стукало так конкретно, скажімо так, то цей раз є, ну, уже менше. Так ледве-ледве чутно. Ну, поїздимо там декілька днів або тиждень. Ну, якщо буде мало, підтягнемо ще. Все, всім пока-пока.